Вулиця Соломії Крушельницької сполучає мікрорайон Новий Світ із центром Тернополя та парком Тараса Шевченка. Проходячи тут щодня у своїх справах, чимало тернополян навіть не здогадується, що під їхніми ногами протікає підземна річка Рудка. Саме від цієї річки походить давня і, мабуть, перша назва вулиці. Навіть існують історичні факти про те, що ця Рудка під час повені розходилась і сама доповнювала, здійснювала в певній мірі повінь. Це тривало аж до кінця 60-х років, коли вирішили повністю тут все заасфальтувати, закрити цю річку, і щоб вона більше не заважала ні пересуванню транспорту, ні пересуванню руху самих людей. Часто, особливо навесні, річка розливалася, підтоплюючи довколишні будинки. Тому пізніше її забетонували, а на поверхні пролягла дорога. Ось тут от між каштанами, біля каштанів протікає ця річечка. Далі вона впадала всеред, вона протікала біля старого замку, а потім її вирівняли і попрямувала вона ближче туди до пивзаводу, і так вона через парк впадає зараз у наш тернопільський став. Залізничний міст ще пам'ятає русло Рудки, болота довкола. І не тільки. Знає він Першу і Другу світові війни, руйнації. Та вистояв, і нині витримує вагу пасажирських і вантажних потягів. Коли прокладали залізницю, то зробили оцей міст віадук з двома проходами, який служить і до сьогоднішнього дня. Уявіть собі, це було в 870 році. Ось з якої перспективи будували. Однією з них протікала річка Рудка, а другою приїжджали вози і люди, і коні. У 1873 році на промисловому горизонті міста з'явився великий американський паровий млин «Галля». Стояв він на північно-західній околиці міста. Тепер це район парку імені Тараса Шевченка. Ймовірно, сектор, в якому зараз розташовано пам'ятник Степану Бандері. Після вітрових та водяних паровий був справжньою новинкою техніки на той час. Підприємство виробляло щорічно 100 тисяч центнерів борошна. Проте його руйнацію принесла Перша світова війна. На самій річці цей працював млин, і не тільки він один. Існують такі твердження, можливо, вони є істинними, можливо, це тільки легенди про те, що не один такий млин був і знаходився на території цієї вулиці і працював на річці Рудка, бо, наскільки відомо, теж за легендою, ця річка була в свій час і повноводною. Це зараз вона не є великою і з'явилася можливість при сучасних технологіях її заасфальтувати. А колись на цій річці все, ймовірно, могли працювати навіть кілька млинів. У ті часи прижилася ще одна народна назва вулиці – Романцівка. Від цього млина до моста залізничного, який знаходиться дещо подалік звідси, була вистроєна, висаджена ціла алея з дерев, де дуже часто гуляли молоді люди, між собою зустрічалися, і в народі цю вулицю називали більше Романцівка, від слова роман, романси. Генріха Сінкевича. Так називали цю вулицю ще до початку 60-х років. Цю назву ми найчастіше зустрічаємо на старих листівках. Виявляється, вона з'явилася не випадково. Великий польський письменник, ставлення до нас, українців, до нього трошки таке обережне через його твір «Огнем і м'ячем».
Але він лауреат Нобелівської премії, значить, він заслуговує того, щоб була така вулиця. Тим більше він в Тернополі перебував. В ті часи вулицю можна було назвати своєрідним культурним осередком міста, незважаючи навіть на те, що вона була північною окраїною міста, а місцевість за річкою називали Заруддям. У будинку номер 14 діяло культурно-освітнє товариство українських робітників «Робітнича громада», засноване у лютому 1930-го. Організатор і перший голова – адвокат Дмитро Ладика. У діяльності організації брали участь робітники різних професій. Товариство організовувало фестини, аматорські вистави, танцювальні вечори. Де розташовувався цей будинок – невідомо. Помітне місце у культурному житті міста належало товариству «Приятелів музики», заснованому у 1877 році. У 1933-му воно перейшло у будинок, збудований за власні кошти на вулиці Сінкевича, 2. Брати уроки співу сюди, із села Біла, що за 3 кілометри звідси, а згодом виступати, приходила Соломія Крушельницька. Напевне, тоді ще юна Соломія не могла навіть уявити, що через трохи більш ніж сотню років вулиця Сінкевича носитиме її ім'я. Вулицю перейменували у 1963 році, коли відзначали 90-річчя від дня народження видатної співачки. До речі, пам'ятник Соломії Крушельницькій, відкритий у Тернополі у серпні 2010 року, планували встановити в кінці вулиці, яка носить її ім'я. Чому було вирішено саме на ім'я цієї відомої світової актриси і співачки перейменувати? Ну, в першу чергу треба сказати, що на цій же ж вулиці знаходилось колись товариство «Приятелів музики», яке очолював саме вчитель Соломії Крушельницької музики. Вона часто приходила до нього співати, часто приймала участь в хорах, які він організовував. Окрім того, Соломія Крушельницька дуже тісно була пов'язана із життям Тернополя, Тернопільщини. Вона любила співати народні пісні. Найбільше вона співала саме в цих хорах, ще з маличку, звідси починала фактично свою таку музичну діяльність. А також любила співати і її запрошували співати в теперішню філармонію. Зараз важко сказати, де містився будинок номер 2 за старою нумерацією. Існує досі чи зруйнований. Однак відомо, що переважно на вулиці були приватні житлові будинки. Переважно тут були приватні будинки, садочки, одна з кілька, навіть яблунь до цього і груш родять кожного року. І тут перехожі обривають їх. І на цій вулиці збереглися ще пару будинків. Є там, як на повороті Чехова, там є такі стародавні будинки. Найстаріший будинок, який ми побачили на вулиці Крушельницької – будинок під номером 53. Здається, що час зупинився тут ще 200 років тому. Адже дім збудований ще у 1891 році. Звичайний житловий будинок, унікальний своєю старовиною. Тепер таких не будують. Він руйнується більше, вже майже розсипається. Проте й тут живуть люди. Вулиця Соломії Крушельницької недаремно носить таке відоме й уславлене ім'я. Із 1991 року тут діє обласний художній музей. Незважаючи на тісне приміщення і нелегке історичне минуле, нині в музеї більше 8,5 тисяч експонатів живопису, скульптури, графіки, декоративно-прикладного мистецтва. Своїми коренями початок існування музею сягає ще 1913 року, коли в Тернополі відкрили художній відділ у складі Подільського регіонального музею.
Там були твори живопису, скульптури, багато графіки було, і багато прикладних речей теж було. В певній мірі, не в певній мірі, в прямому смислі, Подільський регіональний музей успадкував краєзнавчий музей, в якому, от не знаю, може і ще щось збереглося. Справа в тому, що Подільський регіональний музей був відкритий в 13-му році, 13 жовтня, дуже нещасливий день і нещасливий рік. І в Першу світову війну він був пограбований російськими військами і був відновлений, відкритий заново ще в 30-му році вже в Запоріжжі. Другий раз. Потім третій раз він був пограбований, знищений вже під час Другої світової війни. І ось тепер він існує. І в цьому році, між іншим, краєзнавчий музей збирається відзначати 100-річчя від часу свого заснування. Старезні будинки, які невблаганно руйнує час, архітектура у стилі радянського реалізму, сучасні новобудови, затишні магазинчики, що нагадують львівські – усе це поєднує в собі вулиця Соломії Крушельницької. А ще історичні факти, переплетені із легендами і розповідями старожилів –